підсумки на обласному телебаченні Галичина. Те, про що говорили цього тижня. І навіть трохи більше. Дивіться далі. І розпочинаємо із найактуальнішого – ковіду. Уже другий день Прикарпаття у червоній карантинній зоні. Цього тижня користувачів соцмереж буквально шокували фотографії з-під стін Калузької районної лікарні, де швидкі із хворими вишукувалися у справжні черги. Наша Тетяна Куліковська побувала там, і що вона побачила? Дивіться далі. Черги зі швидких під стінами Калузької райлікарні. Ці фото у Фейсбуці шокують. Їх зробили кілька днів тому. Тоді сюди госпіталізували 29 пацієнтів з коронавірусом. Зараз у лікарні для хворих з ковідом розгорнули відділення на 6 поверхах. У закладі є 186 хворих. Забезпечені потребують кисню 169 хворих. Хоча це не межа. Вчора в нас було 201 хворих. Працюємо, надаємо допомогу, розвертаємо додаткове відділення, тому що, щоб забезпечити і була можливість прийняти цих хворих, ми поетапно згортаємо роботу інших відділень. Медики працюють на межі людських можливостей, виснажуються і хворіють. Якщо по стандартах медсестра має доглядати 3 пацієнтів, то зараз на ній їх з десяток. Не вистачає і лікарів, тож залучають пульмонологів, кардіологів, хірургів, гінекологів і педіатрів. Медики теж хворіють, медики також виснажені психоемоційно вже. Хворі важчі, хворих більше потребують догляду. На жаль, ми не можемо забезпечити в таких об'ємах, яких потрібно, догляд з боку медпрацівників, оскільки не вистачає кадрового ресурсу. Дуже багато хворіє сім'ями. У нас є чоловік, жінка, діти, хто в новому помешканні мешкають разом, вони всі практично заїжджають на лікування в лікарню. Стан різний. Буває, що важкі, буває один хтось важчий, другий легший. Але сім'ями хворіють багато просто. Просто масово. За добу у лікарні померли 3 хворих з коронавірусом. Медики кажуть, найважче це бачити смерть пацієнтів. І додають, що більшість госпіталізованих не вакциновані. У реанімацію жодний пацієнт з щепленням не потрапляв. За останній місяць була одна вакцинована жінка, але вона у нас більша проблема в неї була з декомпенсацією цукрового діабету. І після лікування переведена в пульмонологічне відділення. Решта ті всі хворі, які дотепер у нас були, вони всі не вакциновані. Медики розповідають, що пацієнти, які вже перехворіли на коронавірус, більш готові до вакцинації, не хочуть знову переносити цю недугу. Хворі стали складніші від попередніх хвиль, вони важчі, вони більш киснево залежні. Ускладнює важкість стану, важкість ніби провокує ожиріння. Часто гіпертонічна хвороба, цукровий діабет. Виявляється дуже багато цукрового діабету. Ситуація критична, та поки що Калузька центральна лікарня справляється з напливом пацієнтів. Однак госпіталізовувати хворих з ковідом уже почали і в районну лікарню. І у продовження медичної теми. Далі ми говоритимемо про боротьбу. Нелегку, виснажливо, але перемогти у якій цілком реально. Йдеться про рак молочної залози. Жовтень традиційно вважають місяцем боротьби із цим видом онкозахворювання. Ми побували у Прикарпатському онкологічному центрі, що побачили ми за його стінами. Дивіться далі. Івано-Франківський онкоцентр – місце, де діагноз рак встановлюють десятки разів на день. Добрий день. Добрий день. Заходьте. Можна до вас? Знайомтесь, це Аліна Андріїв. Вона – завідувачка відділення гормонозалежних пухлин у жінок. І на її рахунку – сотні врятованих життів. Медик люб'язно погоджується провести нам міні-екскурсію. У кожній палаті є телебачення, інтернет. Тобто ми навіть в кольорах ми вибирали колір, який максимально буде теплим для пацієнта. Тобто ми радилися навіть з психологами. У нас є представлені колекція картин, 12 картин одного з відомих художників, які нам подарував для того, щоб також це якось тішило око. Іншими словами, каже Аліна, намагалися зробити все, аби кожна пацієнтка почувала себе як вдома. Я вже попала в 3-ю стадію, це дуже вже така, могла би якби перевірялася, якби я була уважніша до себе і взагалі так до здоров'я, то я би, може, швидше звернулася. Цей день Аліна Володимирівна погодилася провести з нашою знімальною групою. У неї він розпочався ще о 7-й ранку. Попереду 3 непрості операції. І так майже щодня.
Нам теж дозволили зайти в операційну, тож вдягаємо медичну шапочку, бахіли, халати і йдемо за лікаркою. На столі 40-річна жінка. У неї рак молочної залози. Пацієнтці пощастило, в неї буде органозберігання. Буде досягнути і косметичний ефект, і радикально вона буде і оздоровлена, і косметичний ефект буде збережений. Операція триває майже годину. Тиха музика, точні рухи. І ось, на рахунку медиків, ще одне врятоване життя. Розв'язую. Все добре пройшло. Успішно, ніяких проблем під час операції не було. Вона знімає маску, шапочку та медичні окуляри. Щоправда, ненадовго. Попереду в Аліни Володимирівни ще дві операції. На декілька хвилин, поки поміняють пацієнта, поки я трішки відпочину, і ми рухаємося далі. Кожного дня лікарка робить іще одну важливу роботу. Намагається довести, що рак – це не вирок. Добрий день, Олеся. Сідайте. Як у вас справа? Це Олеся, одна з найулюбленіших пацієнток Аліни Андріїв. Молода жінка прийшла на щорічне обстеження. Ось уже 5 років ця процедура обведена в її календарі червоним. Хоча раніше її ігнорувала, бо вважала, захворіти на рак грудей не може. Поки випадково не відчула в себе в грудях якесь ущільнення. В 33 роки, звичайно, я не думала, що мене це спіткає. Мене нічого не боліло, я була повноцінно здорова жінка. Тобто я не відчувала, що там мені щось погано, голова болить, чи там ще щось, якісь симптоми. Рак грудей – друга стадія. Ці слова лікарів жінку приголомшили. В одну мить її життя поділилось на до і після. Важка боротьба з онкологією тривала довгих 2 роки. Операція видалення молочної залози, 8 курсів хіміотерапії. Вже зараз Олеся розуміє, було би значно простіше, якби рак у неї виявили раніше. Кожного ранку прокидаєшся і ти бачиш той свій шрам. Тому і, напевно, потрібно ці регулярні огляди, навіть коли у вас нічого не болить, потрібно йти і все ж таки перевірятися. Жінка повинна за собою слідкувати. Раз в рік це не так часто. Ми виділяємо більше часу там на зачіску, манікюри і так далі, а про себе забуваємо. При першій стадії одужують майже 100% жінок, каже Аліна Володимирівна. Та, на жаль, багато пацієнток до Прикарпатського онкоцентру потрапляють вже на пізніх стадіях. Якщо, кажу, ми вже це бачимо, сама жінка вже це бачить, то зазвичай це від другої стадії. Рак 98% не дає жодної негативної такої симптоматики, щоб це турбувало пацієнтку. І відповідно, якщо вона навіть пропальпова, якщо вона навіть знаходить якусь пухлинку, переважно жінки думають, що вона пройде, розмокчиться, я ще почекаю. Тож найкраще лікування – це профілактика. Рак грудей лідирує в Україні серед усіх онкологічних жіночих захворювань. Щороку лише на Прикарпатті виявляють майже 400 нових випадків. На мамографію жінка від 40 до 50 років, вона має ходити раз у 2 роки. І з 50 раз на рік, як профілактично. Пройти безкоштовне обстеження, тобто мамографію, у Івано-Франківську можна в 4 закладах. В пологовому, онкодиспансері, одній із поліклінік в центральній міській лікарні. Приймають тут з 10 до 12 години щодня. Тут у нас мамографія. Тут жінки безкоштовно можуть зробити мамографію постійно. Цей рентгенодіагностичний апарат міській лікарні подарували українки-заробітчанки з Італії 2 роки тому. Тож у закладі запрацювала державна програма із безкоштовного проходження мамографії. Приймають тут за попереднім записом. Таких жінок, які просто самостійно от зі своєї думки приходять, наприклад, і кажуть, я би хотіла оце зробити, от, наприклад, сьогодні, завтра чи коли там ви скажете. Їх є надзвичайно мало, на жаль, надзвичайно мало. Може бути така, одна жінка може бути, наприклад, на 3-4-5 місяців, одна жінка на півроку, 2 жінки на півроку. Переважно це пов'язано з тим, що йде реклама по телебаченню, і тоді відбуваються такі спалахи. Жінки починають приходити більше. В порівнянні із минулими роками кількість обстежень зросла на 600%, і ця цифра могла би бути ще більшою. Але на весь Івано-Франківський є лише 4 мамографи, 2 з яких нині не працюють. Звідки і черги у півроку. Багато жінок чекати стільки не завжди готові, а до приватників не йдуть через шалені ціни. Заплатити 1000 гривень за процедуру може собі дозволити далеко не кожна. Тому лише підвищенням культури здоров'я жінок нині не обійтися. Для профілактики захворювання раку грудей потрібна ще і підтримка держави.
І сьогодні маємо гостю у студію. Це героїня нашого попереднього сюжету, завідувачка відділення гормонозалежних пухлин у жінок Прикарпатського онкологічного центру Аліна Андріїв. Аліна Володимирівна, вітаю вас. Дякую, що прийшли до нас. Ну, перше, що нас цікавить, про рак молочної залози уже так багато сказано, але все одно спостерігаємо тенденцію, коли жінки звертаються уже на пізніх стадіях. Чому? Ну, основною причиною це є от якраз свідомість самої жінки. Тобто немає в нас цієї ще такої культури піклування про себе і культури свого власного здоров'я. Тобто все, що потрібно пацієнтці, це просто прийти до лікаря. Це не є настільки багато часу займає. Тобто от має щось помінятися в свідомості кожної жінки. Багато є міфів навколо цього захворювання. Тобто коли навіть пацієнтка щось і підозрює те, що в неї може бути така проблема, починається самолікування, починаються якісь нетрадиційні методи лікування. Відповідно, хвороба не стоїть на місці, це все затягує час, і пацієнтка приходить вже на пізньому етапі. Друга проблема, вона більше, мабуть, є на загальнодержавному такому рівні, що якщо ми говоримо про ранню діагностику, а для цього нам потрібні спеціальне обладнання, нам потрібні мамографії, то ми недостатньо забезпечені станом на сьогодні всіма тими мамографами, щоб охопити повністю населення Івано-Франківська як міста чи області навіть. Тобто їх достатньо є для діагностики, але точно не для скринінгу. А скринінг – це і рання діагностика. Тобто тільки масовими обстеженнями ми можемо охопити все населення і знайти оці такі знахідки на нульових і на перших стадіях. А щодо діагностики, ви, власне, про це торкнулися вже у вашій відповіді стосовно кількості мамографів. Чому їх так мало? Адже хворих на рак так багато. Ну, важко відповісти на це питання. Мабуть, що це є проблема на рівні держави, тобто з метою відсутності коштів достатніх, чи є ще інші проблеми, на думку людей, які більше потребують фінансових витрат на інше обладнання. Тобто тут дуже важко сказати. Я колись говорила про те, що як можна вплинути на жінку, щоб вона все-таки пішла на це обстеження, окрім впливу на свідомість, щоб вона це мала розуміння власне. Але можна якимись методами профілактичні огляди для жінок, котрі працюють на роботі, тобто будь-які, чи це є приватна структура, чи це є державна структура. Тобто кожний власник мав би бути зацікавлений, кожний директор мав би бути зацікавлений, щоб його працівники були здорові. Але виникає зворотнє питання, тобто будь-яка жінка може нам сказати, якщо нам недостатньо мамографів в державній лікарні чи поліклініці, де ми безкоштовно можемо пройти, а мамографія в приватній коштує близько 1000 гривень, то чому я маю платити за це гроші? Мене, ну, скажімо так, заставляють це робити, зробіть мені це тоді безоплатно. І так, це є проблема, тому що жінки, мало того, що важко достукатися до них, вони ще й не мають можливості це зробити. А знову ж таки повернемося до самолікування. Невже у 21 столітті люди, так багато знаючи про рак, вдаються до самолікування? На жаль, так. І дуже багато, дуже великий відсоток. Хоча можу сказати, що є тенденція до зниження. Ще декілька років тому було набагато більше таких речей, коли пацієнт в результаті все одно потрапляє до лікаря. Тобто з усіх пацієнтів, які лікуються, займаються самолікуванням, 98% приходить потім в кінці до лікаря. Просто втрачається час, стадія збільшується. І, на жаль, ми не можемо в тому повному обсязі допомогти цій пацієнтці. Різні варіанти. Це є і до мольфарів, і до знахарів звертаються, і прикладають капусту. І пацієнтка швидше послухає деяка категорія пацієнтів. Швидше послухає сусідку чи подругу, яка щось їй нарадить, або прочитає в інтернеті якісь сучасні нові методики, які абсолютно не мають ніякого зв'язку з медициною, і запускає себе до такого варіанту, що просто нам важко потім справитися, і практично це вже нереально. А час на вашій практиці були такі випадки? Були, і, на жаль, це і молоді пацієнти, і дуже шкода, що ми могли би допомогти зробити максимально це якісне життя і максимально
комфортним це життя і продовжити його саме основне на роки. А ми втратили цей час. Онкологія не любить втрати часу. Це є основне. Тобто ми не можемо профілактично щось зробити. Ми можемо тільки ранньо діагностувати і в повному обсязі все зробити. Ну і давайте трішечки зупинимося ще на симптоматиці. Що найперше має насторожити жінку? Нічого не повинно насторожувати. Оце важливо розуміти. Тобто пацієнтка без скарг, без будь-яких симптомів, вона просто раз на рік має звернутися до мамолога або до гінеколога, або навіть до сімейного лікаря. Тому що методикою огляду, самого клінічного огляду, має володіти практично будь-який спеціаліст. І вже потім, коли є якась підозра, направляють конкретно до онкохірурга-мамолога. Тобто пацієнтка раз на рік має без жодних скарг піти до лікаря, оглянути грудні залози. Це єдине, що може зробити. Це єдине, що може допомогти нам зберегти ось цей час. Тому що коли появляється вже симптоматика, це є не рання діагностика. І останнє питання. Рак – це вирок? З ним можна і варто боротися. Його треба прийняти, змиритися з цим діагнозом, виділити певний час на його лікування. І якщо чим швидше пацієнт всю цю складову зрозуміє, тим набагато краще будуть результати. Дякую. Глядачам нагадаю, що гостею нашої студії була завідувачка відділення гормонозалежних пухлин Прикарпатського онкологічного центру Аліна Андрієв. А ми продовжуємо наш випуск. І наш наступний сюжет також закликає до обережності. На Прикарпатті, як зрештою по всій Україні, активізувалися шахраї. Цього тижня прикарпатські правоохоронці затримали двох жінок, які обкрадали самотніх пенсіонерів. Жертвами аферисток стало майже два десятки стареньких, хоча правоохоронці припускають, ця цифра набагато вища. Чому люди так легко віддавали незнайомкам усі свої заощадження? Дивіться далі. Двері своєї квартири незнайомцям пані Валентина тепер не відчиняє. Спочатку кілька разів перепитує, чи ми справді журналісти, і лише згодом впускає нас на поріг. Доброго дня. Свої. А ви не пускаєте своїх. Невеличка квартира в одному зі спальних мікрорайонів Івано-Франківська. Тут Валентина Пилипівна самотньо проживає вже понад 20 років, відколи помер чоловік. Що таке з нею сталося, досі не може повірити. Мені здається, що це якийсь там наркоз був, чи як воно називається, гіпноз. Думаю, що гіпноз. Той день 85-річна пенсіонерка запам'ятає назавжди. У двері подзвонили. До квартири зайшли дві жінки. Сказали, що з водоканалу. Попросили перевірити лічильник, опісля почали розпитувати про інше. Ви дитя війни? Кажу, дитя війни, так. Ну, ви гроші якісь маєте? Так, кажу, маю. Ото будуть міняти гроші цього... гроші для дітей війни у першу чергу, то ми вам їх оформимо, щоб ви не стояли у банках. Жінка віддала незнайомкам усі свої заощадження, а це 70 тисяч гривень. Вони поміняли на кухні, вони дуже скоро, поки я прийшла з другого балкона, як уже не видно було нічого, торбинка лежала. Заклеєний конверт шахрайки залишили на столі і пішли. Коли Валентина Пилипівна відкрила його, не повірила власним очам. Там лежали сувенірні купюри. Правоохоронці зрозуміли одразу, тут діють шахрайки. Дві особи жіночої статі заходили з потерпілими в приміщення квартири, представлялися соціальними працівниками і переконували потерпілих про те, що в зв'язку з виходом купюри номіналом 1000 гривень, купюри 200 і 500 гривень будуть недійсними, їх треба обміняти. Допоки одна перераховувала гроші, інша, каже Роман Чекмарьов, відволікала потенційну жертву. В них конверт такий великий мали, як оце газета, туди сунули гроші. І я ще поклала, і та друга взяла цього, заклеїла бігом, і та розписала, отут на згині я розписуюсь, і підете в банк, і вам поміняють гроші. Що гроші вже поміняли, ще одна жертва шахраюк, 80-річна пані Марія, зрозуміла одразу. Жінка теж віддала їм усе, що племінниця за кордону передала їй на операцію. А це більше 20 тисяч гривень. Година смикнула думка, що ти робиш, куди ти гроші віддаєш? З червня шахрайки ошукали більше десятка пенсіонерів. У людей викрали майже півмільйона гривень. Мали
Підроблені посвідчення. Працівники соціальної служби мали записи, вели журнал відвідування помешкань. Тобто вони були готові до скоєння злочину. Своїх жертв шахрайки обирали на вулиці. Їх цікавили пенсіонери, що зазвичай сидять на лавочках поблизу багатоповерхівок. Лже соцпрацівниць поліція розшукувала більше 3 місяців. Ось на відео з камер спостереження видно, як вони заходять до квартири, ось виходять з неї. Дві жінки, одній 40, іншій трохи більше 20. Не місцеві. Сюди приїжджали на гастролі і заплутували роботу слідчих, як могли. Вони шукали таксистів, шукали інших осіб, які хочуть заробити з автомобілями на Івано-Франківській реєстрації. І цим автомобілем їздили, скоювали злочини, потім в певному місці виходили і додому, до місця, де вони знімали квартиру, рухалися пішком. Тому десь можливості швидше встановити на кожному злочині практично були різні автомобілі, через то воно затягнулося в часі, що не дало можливості швидше не вийти. Вони, одна з них одягала парик, одягали шапочки, одягали різні шапочки, різний одяг. Та шахрайок таки схопили на гарячому. Наразі вони в СІЗО. Будь-що говорити слідчим відмовляються. Та від цього покарання їм не уникнути. Війну паліям оголосили цього тижня прикарпатські рятувальники і навіть вирушили у рейд. Разом із ними і наш Андрій Попович. А от чи вдалося впіймати тих, хто попри численні заборони продовжує палити траву та сухе листя? Дивіться далі. Радчо Чернігів-Чукалівка. І це лише декілька сіл з переліку місць з високим рівнем пожеж за останній тиждень. Статистика невтішна, кажуть рятувальники. Тому такі рейди є чи не єдиним способом зменшити кількість займань у районі. Станом на сьогоднішній день, за останні два тижні поточного місяця, виникло більше 40 пожеж в екосистемах. Побічні матеріальні збитки склали більше 1 000 000 гривень. Знищено біля 40 гектарів сухостою. Також виникають пожежі в лісосмугах, де горить підстилка. У нас є випадки, коли люди і травмувалися внаслідок цього, і навіть допущено загибель. Разом із рятувальниками та правоохоронцями вирушаємо у рейд і ми, щоб знайти та спіймати паліїв. Перший пункт – село Радча, де майже одразу помічаємо дим біля місцевого кладовища. Спалювання побутового сміття – це порушення прав благоустрою. Спалювати сміття в будь-якому вигляді не можна. Зараз немає змоги встановити, хто це зробив тут. Та на цьому займання у селі не закінчується. Біля одного з будинків знову помічаємо полум'я. Біля зерев. 340 гривень. Стільки чоловікові доведеться заплатити за багаття біля хати. А ми вирушаємо далі. На черзі село Черніїв, де при в'їзді одразу помічаємо хмару диму. Під'їхавши ближче, бачимо суху траву, що горить, та чоловіка, який одразу ж зізнається у скоєному. Почувши суму штрафу, жартує, що за такі гроші можна і всі городи палити. Згодом чоловікові стало не до сміху, адже він виявився підприємцем. Отже, буде змушений заплатити майже 1500 гривень штрафу. Розкажіть, будь ласка, для чого ви палите траву? Бичок кинув. Великий бичок попався. Я розумію, але для чого ви це робите? Ну, це не навмисно, скажімо так. Неумисний підпал трави? Так. Тоді чому, побачивши, що вже так горить, скільки ділянки вже згоріло, ви не затушили? Я зайнятий був. Зайнятий був? Так, контролював роботу. За декілька метрів знову бачимо вогонь. На подвір'ї горить трава. Полум'я вже майже впритул наблизилось до будинку. Та його власницю це не лякає. За що? Ну за що? Ну за що? Що я щось палила таке? Що я на вулиці палила? Це є заборонено. Я ж не на вулиці палила, я ж не на цім палила, не на городі десь. Нічого страшного я не палила, і водичка стояла коло мене, я за тим сидивила. Цей протокол став останнім у нашому рейді. Проте наймовірніше, далеко не останнім у цьому році. Дивіться, протягом сьогоднішнього рейду ми виявили з вами декілька моментів спалювання сухої рослинності, тобто це, зокрема, було спалювання і листя, і трави, тобто і буряну. Ну, бачите самі, частина з цих речей відбувається в житлових масивах, де є загроза розгорання і пожеж будинків. Також всі ці речі – це є порушенням чинних правил благоустрою Івано-Франківської територіальної громади. Відповідно, на порушники складались протоколи з статтею 152-ю, порушення правил благоустрою. Більше того, кажуть рятувальники, спалювання сухої трави та листя небезпечні не лише для людей.
Через такі пожежі гинуть і тисячі тварин. І унікальна подія відбулася цього тижня в Івано-Франківську. Вперше після Другої світової війни картини Тараса Шевченка презентують не у Києві, а в регіональному музеї. Виставку оригінальних творів Великого Кобзаря можна подивитися до 21 листопада. На її відкритті побувала і наша Тетяна Куліковська. З музикою та співами представив експозицію гостям музею народний артист України, актор театру і кіно Богдан Бенюк. Серед картин відомі Катерина, селянська родина, Одаліска, а також портрет Жуковського. Завдяки цій картині викупили Шевченка з кріпацтва. Я для себе відкрив Шевченка, коли я був в Литві, в столиці Вільнюсі, і раптом побачив місця там, де Тарас Григорович був. Вони, литовці, ці місця всі охороняють і знають прекрасно, а ми, живучи в Україні, ми цього не знаємо. І тому то дуже правильно роблять, що бізнес прорвав оцю культурну стіну, яка Шевченко має можливість попасти зараз до українців, і щоб вони до нього доторкнулися. Організували перевезення картин з Київського музею до Івано-Франківська за фінансової підтримки юридичної компанії. Її керуючий партнер Андрій Романчук розповідає, що зацікавився творчістю Шевченка, коли вивчав кримінальну справу Кобзаря. Дитина одного з наших партнерів, ми як адвокати, вона поставила питання, а у Шевченка не було адвокатів, коли його судили, вона проходила шкільну програму. І ми над цим задумалися, підняли матеріали кримінальної справи Шевченка, Кирило-Мефодіївського братства, і ми побачили там зовсім іншого Шевченка, ніж навіть ми його бачили в шкільних підручниках. Це франт, це людина з великою іронією, людина з стійким характером. Була ідея познайомитися з Шевченком художником. Як художник він себе розкривав зовсім також зовсім по-іншому. До Івано-Франківська привезли 37 картин, які ілюструють різні періоди життя художника. До академічний час, навчання в Петербурзькій академії мистецтв, нетривалі подорожі, заслання та останні роки життя. За словами завідувачки фондів Національного музею Тараса Шевченка Юлії Шиленко, це перша виставка оригіналів Шевченка у такому обсязі на заході України. Ми сформували експозицію таким чином, щоб сюди приїхали ті твори, які вже давно у нас не експонуються і знаходяться в фондах. Вони відпочивали, тому що це графіка акварелі Шевченка, які дуже вразливі до дії зовнішнього середовища, тому вони довго відпочивали. Ми змогли їх сюди привезти, а живопис замінили той, який сьогодні тут на копії. Організацією виставки займалися близько 2 місяців. Зробити виїзну експозицію нелегко, адже картини потребують спеціальних умов при транспортуванні. Ці роботи після Другої світової війни, вони ще нікуди з Києва не виїжджали. Вони виїхали тільки в Другу світову війну, коли бомбили Київ, привезли у Харків, там також вже бомби догнали, від Новосибірська. З Новосибірську тоді вдалося владі перевезти все на Україну, і вони від того часу були тільки в Києві. Голова обласної ради Олександр Сич каже, що виставка оригінальних творів Шевченка – феноменальна подія для області, адже прикарпатці зможуть краще пізнати Шевченка як художника. Небагато людей з учнівської лавки пам'ятають, що Шевченко – художник, і перш за все як художник. А тим більше, думаю, що чи не всі 100% не бачили насправді справжніх робіт Шевченка. Шевченка звикли, напевно, за такою совєтською традицією показувати як такого собі дідугана в кожуху, папасі. Ну, але Шевченко був франтом, він був модним, він був популярним в світських салонах. Музей мистецтв Прикарпаття і надалі планує обмінюватися експозиціями. Ну і те, про що так багато дискутували, але залишили без змін. Цієї ночі Україна перейшла на зимовий час. Стрілки годинника перевели на 1 годину назад. Для чого українцям жити за 2 часами? Ольга Нестерук розкаже. Спершу на літній, а далі на зимовий час. Така традиція переведення стрілки годинника у нашій державі зберігається впродовж 40 років. Хоча й уряд неодноразово намагався скасувати цю процедуру, проте усі спроби завжди завершувались невдачею. Хай переведуть, але хай вже на літо не переводять. А ваша думка? Під темою. Так, так. Це і наш час, а літній то він трошки для організму стрес буде весною. Нормально буде, будемо швидше вставати, до школи буде легше і все-таки. Ми ставимося до цього досить позитивно. Однак медики зазначають, зимовий сув часу – це не зайва година сну, а навпаки – проблема для організму людини.
Особливо ці зміни відчують вразливі групи населення – старші люди та ті, хто страждає від хронічних захворювань. Найбільший вплив на організм людини буде в перші дні. У кого є проблеми з імунною системою, то йому в ці перші дні можливо захворіти якісь нагострі респіраторні захворювання. У кого є порушена серцево-судинна патологія, активізується порушення коливання артеріального тиску. В кого є швидка втома, загальна слабість, характерно для людей, порушується працездатність людини. Медики додають, для того, аби покращити якість сну і швидше пристосуватись до нового режиму, варто відмовитись від кофеїну, важкої їжі, алкоголю та куріння. А ще важливо підготуватись до переходу на зимовий час психологічно. В першу чергу тут треба побачити в цьому позитив. Позитив в тому, що у нас з'являється більше часу для себе зранку. Щодо вечорів, ну то це взагалі прекрасно, бо можна робити прогулянки, коли погода дозволяє, а можна чомусь навчатися. Тому стресувати через це чи ні – вибір кожного, наголошує психологиня. Уже наприкінці цього тижня, в ніч суботи на неділю, у кого вдома на стіні висить такий годинник, стрілку варто перевести назад. А от на смартфонах та інших електронних приладах це відбудеться автоматично. Рівно о 4:00. Ну що ж, на цьому у мене все. Нехай, не зважаючи на годину за вікном, у вашому домі завжди буде тепло та затишно. Я ж з вами прощаюсь. На все добре і до зустрічі за тиждень. Жива вода Карпатського краю. Девайтесь!